Почав, блін, захват мене душити. Я штовхатися розумію, ну душитися. Так було, це своє. Дивись, колонку не забирай. Не забирай заяву, напиши, хто її забрав. Там же її пошкодили, я дивився. Пошкодили, так. Оце треба забрати. Показали своє обличчя, молодці. Вони показали своє обличчя. Коментар під цим. Ну що, коментар. Все ж таки вони почали голосувати за ці дерибанські речі. Ми почали включати музику, ми хотіли пройти до президії. Нам перешкоджали незаконно працівники муніципальної варти, про що буде повідомлено. Була забрана колонка, депутат Була почав душити, напевно, мене. Тобто взагалі якийсь безпреділ. Тому що ми проходили, ну, нікого не били, не застосовували ніякої сили, просто хотіли пройти. Ну, то що далі говорити? Міськрада побили чергове дно. Це рівень просто повного мудацтва, і тому далі нема що говорити. Пам'ятник от і все. Маневичок. Да, особливо собі постав пам'ятник Маневичок, поняв? Так, да, всім згадай пам'ятник Маневичок.
Павиці постав, просто нікуди, магазинкому. Ну, дерибанська влада. Хай люди думають, кого вони обирають. 200 гривень і у копі будь дерибанити. І прихвостні з батьківщини, і екс-радікали. От і все. Патріоти. До побачення, що ми депутати дякуємо. Нема сенсу. Хай далі дерибанів. До побачення. Гарних вам снів. З весною вас всіх. Ти ж реально, що тут далі? Хай дерибанів. Хлопці. Депутат Качук, дякую, що ви не душили, як депутат Була. Дивися, Анчо, нічого не забудь. Ну, то якщо продаються, як називати? Що? Платили мені, так? Але мені жінки подобаються. Вам жінки подобаються? І відомо це. До побачення. Ну що, шоу закінчили? Завдання виконано? Ага, і бачу гроші, все в кошті. Ми про це заявили, питання на вимогу наше не було зняті. Тобто розпочалася така процес громадського спротиву, так, громадянами України, мешканцями Луцька та активними депутатами з опозиції. Тобто ми затягували процес, ми принесли колонку, що в принципі не забороняє ніяке законодавство, тому що це наше право використовувати ті методи законні, які ми вважаємо за потрібні. Ну, як бачите, от в кінці вони попереносили. Не помните, да? Контужені. Ми намагалися пройти. Насправді, нас... Якщо мене душили, забрали колонку. Проходячи ті аналогії з партією регіонів. Група і слідчі оперативної групи. Їде зараз? Нам тільки лишилося спробувати сесію провести в іншому приміщенні, тому що всі ті методи, які застосовували під час партії регіонів. Вона контужена, як депутат Кравченка. Так. Ти що Сашку там встав на самому? Якого Сашку? До нього йшов. А що ти його троняєш? Він друг мій, я до нього йшов. Чому вони мене не пускали? Люди в чорному. В міській раді дуже багато присутніх невідомих людей, які підійшли. Ну, а вже тут сенсу нема залишатися.